Як знайти гарних ви не знайдете, нема таких в Україні. Гарний я будівельник. Будівельників, і що робити, як бити будівельників? Не треба їх бити ні в якому разі. Якщо ви почнете бити будівельників, вони вам відповідь дадуть. Хлопці, ви повинні розуміти, що серед будівельників іноді є люди, котрі мають важку долю, я б так сказав. У них іноді дуже специфічне татуювання присутнє. Тому на вашому місці, от що-що, а будівельників я би точно не бив ні в якому разі. Якщо вони зробили дуже серйозну тупу проблему в будівництві. Ні, проблему будівельник, хлопці, будівельник не може зробити тупу проблему в будівництві. Ну, це фізично неможливо, розумієте? Проблему може зробити замовник. Коли обрав цих будівельників, це трошки різні речі. І ми повертаємось з вами до того питання, що хто за що відповідає. Хто приймає рішення на будівництві? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, замовник. Тільки замовник. Ми будуємо замовнику, ми не будуємо будинки собі. Ми будуємо будинок замовнику. Його гроші, його час, його дім, його ділянка. Ніхто інший не має права там приймати рішення. Що робити, якщо замовник нічого не розуміє в будівництві? Правильно. Він замовляє проект у архітектора. Архітектор може сам виконувати конструкцію або наймає конструктора, інженера-конструктора, котрий робить конструкції під архітектуру, котру затвердив замовник. Звідки беруться матеріали? Замовник щось стямить в якості матеріалу. Він знає, де можна купити найвигідніше, найзручніше, де йому не підсунуть брак. Або якщо щось сталося з матеріалом, щось не те прислали, він може поїхати його обміняти. Ні, навряд чи. Тому що якщо ви наймаєте, хочете будувати, ви повинні найняти виконроба, виконавця робіт. Він займається організацією робіт. Зустрічає матеріали, супроводжує документацію, приймає якість цих матеріалів, забезпечує інструментом, або бере в оренду, або купує цей матеріал, інструмент і так далі, і тому подібне. Ось, а хто взагалі відповідає, щоб все воно зійшлося, щоб ви отримали на вихіді гарний будинок? Хто за це відповідає? Правильно, ви дуже розумні, Олександр Васильович. Це моє завдання. Тобто моя праця, вона в тому, щоб біля мене були професійні будівельники, проєктувальники, конструктори і так далі, тому подібне. Тобто моє завдання, щоб на виході був будинок якісний, гарний і так далі. В бізнесі це може називатися, наприклад, генпідрядник, генеральний підрядник. Він відповідає за кінцевий результат цього будинку. Він збирає всі техзавдання, обробляє їх, знаходить компроміси, не дозволяє зробити помилки, або десь, якщо клієнту треба гарне, а йому пропонують щось гірше, щоб завдання генпідрядника підібрати 2-3 варіанти і щоб замовник мог вибрати з 2-3 варіантів, але всі варіанти повинні задовольняти замовника. Зрозуміло? По якості, тобто по відношенню ціна-якість, так точніше скажемо. Або пояснити замовнику, чим відрізняється один матеріал від іншого, чим відрізняється одна технологія від іншої технології, який буде результат, якщо ми робимо так, а який результат, якщо ми робимо ось так. Але вибір робить замовник. Зрозуміло? Тобто, хто Даніло винуват в тому, що на вашому будинку жопа? Ніхто, крім вас. Тому що ви дуже розумна людина, у котрій 7 п'ядів во лбу. Ви вирішили, що ви можете працювати за архітектором.
За інженера-конструктора, за снабженця, за виконороба, навіть за бригадира. І навіть за генпідрядника. Так хто відповідає за кінцевий результат на цьому будівництві? Дядя Вася Камінчик? Муляр? Ні. Він за це не відповідає. Його завдання при будівництві – покласти цеглу по рівню. Все. Все, що він повинен зробити. Зрозуміло? Тому підбирайте якісний персонал самі. Або наймайте тих, у кого цей персонал є. На одному нашому об'єкті буквально от вчора клієнт написав листа і сказав, що виконроб поклав цегляний цоколь на господарській будівлі, котрий замовник не збирався робити в цьому році. Чому виконроб виконав цю роботу? Тому що бригада на будівництві приїхала класти обліцювальну цеглу, а гранітчики затримались. З'явився простой, що робити? Виконроб вирішив зробити цей цоколь, цегли покласти. Ну, камінчики ж є, то вони поклали цей цоколь. А замовник не збирався його класти. І от він пише листа, і мені претензія. Я цю претензію приймаю. Чому? Тому що рішення було прийнято виконробом, а не замовником. Порушений загальний принцип. Наше завдання як будівельників – допомогти замовнику прийняти раціональне комплексне рішення. Все. Тобто надати йому можливість вибору. А він вже приймає рішення. Тобто, якщо в нас з'явився простой, то які роботи можна виконувати, а які не можна, треба було узгодити з замовником. Тобто, виконроб повинен був, наприклад, замовнику сказати, що в нас простой із-за субпідрядника, котрого привлек замовник. Для того, щоб люди не стояли, вони вже приїхали з іншого городу, да, міста, з іншого міста, вони вже тут, то ми можемо зробити те і те. Що із цього ви дозволяєте нам зробити? Або що ми можемо зробити? І замовник тоді каже, оце не можна, а оце можна. Все. І от тоді це все робиться. Зрозумів, в принципі. Я сподіваюся, що зрозуміло. Тому любі претензії до будівельників починайте, дивлячись в дзеркало. Дякую, Дініс, дякую. Вподобайка і комент. Хлопці, не забувайте писати коменти після вебінару, тому що коменти дуже гарно просувають любе відео на каналі. А канал у нас молодий, я молодий блогер, мені тільки тиждень, другий тиждень пішов. Тобто в мене мало опиту, ви ж знаєте, да? Ну, так. Да.